А тим часом таможня дає добро. Вінницька митниця розпочала видачу бланків сертифікатів на товари українського походження, що експортуються до держав Європейської асоціації вільної торгівлі. До неї входять Швейцарія, Норвегія, Ісландія, Ліхтенштейн. Про новації при отриманні дозволу на експорт у матеріалі далі. Європа відкрила свої ринки для українських товарів. Тепер в Ісландію, Ліхтенштейн, Норвегію та Швейцарію вітчизняні виробники поставляють їх без мит. Донедавна сертифікати на експорт видавала Торгово-промислова палата України. Тепер це робитиме управління Міндоходів після того, як виробник підтвердить походження товару. Це довідку про виробництво товару, також про підприємство згідно статуту, чим займається, які товари випускає, технологічний процес виробництва товарів, а також повинен надати всі первинні документи, на підставі яких здійснилась закупівля матеріалів, комплектуючих та сировини для виготовлення товару. Новацією процедури став статус уповноваженого схваленого експортера. Отримати його може лише зареєстроване в Україні підприємство з незаплямованою репутацією. Товар має бути повністю вироблений на Україні, тобто без використання іноземної сировини. По-друге, в підприємства має бути відсутня податкова і митна заборгованість. По-третє, у працівників підприємства мають бути відсутні адміністративні правопорушення протягом року до дня звернення до митних органів. Бланки сертифікатів Вінницька митниця вже отримала поки що 100 екземплярів. Експерти кажуть, документ має кілька ступенів захисту, термін дії 4 місяці. У Міндоходів запевняють, сертифікати виробникам видають безкоштовно. Але сьогодні у Вінниці свій товар на європейський ринок постачає лише одне підприємство. Олена Гуко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».